вітаю вас, вітаю свого сьогоднішнього співбесідника, поета, доктора біологічних наук, професора Валерія Корнієва. Тримаю в руках твою книжку, єдину, це вибране. Називаю тебе на ти, бо ми разом вступили в університет. Ти на біологічний факультет, я на філологічний, ходили на літстудію. Ну, про це трошки пізніше. І з тих пір, з того початку нашої присутності в цих літстудійних процесах, я тебе, чесно кажучи, так іноді бачив, ось, і пройшли роки. І, звичайно, якби це навіть у поколінні шістдесятників, хтось з таким запізненням видав книжку, пишучи все свідоме життя, так би мовити. Тут, по-моєму, 40 літ письма такого активного. Ну, в різний час, з певними перервами, але так буває у всіх поетів, чи майже у всіх. Ось. Тепер це трошки менше. Не так, наприклад, інтригує, як свого часу пізній дебют Тарковського Арсенія. Ну, по-перше, є інтернет. Так що вихід на читача, слухача є, так? Тобто в реципієнті не є проблема. Ось. Але все одно, я по-різному якось, було в мене перше прочитання, потім перед нашою зустрічю знову. І мені це все одно дуже цікаво. Я думаю, що може це цікаво, що ти зробив саме так. Воно якось інтригує. Тут є певна цілісність. Хоч, очевидно, у цій павутині, в інтернет-просторі, ти виклав набагато більше своїх творів, перекладів в тому числі. Так? І мені сьогодні здається, що це такий шлях по-своєму особливий. Більше того, навіть ти мені виглядаєш не просто представником мого покоління. От, я не так часто мандрував, тобто плутався в цій павутині, але тепер ось так це все прочитавши, цей корпус твоїх творів, ти мені виглядаєш не просто представником мого покоління, якого я приймаю, а навіть чільним представником. Ось такий мій сумбурний вступ. Книжку я просто намагався зробити самостійно. В якийсь момент мене просто впевнили в тому, що ці тексти не повинні пропасти. Я ніколи не думав про те, щоб видавати книжку. У мене не було такої потреби. Ти ж не надіявся, що буде інтернет. Мені просто не було цікаво, я публікую свої наукові статті щодня постійно. І у мене немає такої потреби, щоб мене почули, побачили, що це ж слово надруковане, що це ж нарешті вийшло в журналі, що це ж нарешті вийшла книжка. Але просто були люди, які хотіли дуже, щоб ця книжка була опублікована. Ольга Коменда, Леся Воронина, моя дружина Оленка. І завдяки їм, власне, це і сталося, ця книжка. Тільки тому, що вони мене штовхнули зробити це. Ні, ну я чому говорю про інтернет? Ну, по-перше, як я вже сказав, проблеми реципієнта немає. Є в інтернеті дуже багато. Дуже численна публіка, так? Інший момент. Ти, по-перше, це треба сказати, про це дуже добре якраз згадана тобою Леся Воронина. До речі, дуже тонко прочитала, глибоко інтерпретувала в багатьох місцях. Ну, це наче ваша розмова, хоча вона її вже, як видно з тексту, перетравила. Вона не легкостравна була ваша розмова, тому що в тебе різні підходи до життя-буття, якщо видно і з текстів, і з твоїх так, всяких думок. Ось. Але вона це все дуже гарно, інтелігентно подала. Так що вона багато мені, якось вона мені навіть полегшила. Ось я би міг
навіть не гортаючи шукати цитату, а з її цієї післямови, там дуже промовисті ці всі речі, фрагменти чи епізоди. Ну, епізоди у тебе розділи так називаються, я не знаю, що це. Ти так вирішив, чи це вже вона, епізод, розділ. Ну, може бути і так. Ну, ми вирішили, коли монтували цю книжку, все ж таки вирішили, що буде таке роуд-муві, про це сказано. Так, сказано. Фрагменти якоїсь подорожі по цій стрічці Мебіуса, так. Яка є... То окремо, про цю стрічку, то один з таких, як вона вживає часто, кодів. Ну, тепер воно прийнято, так, не тільки в статті про різні боки, по різні боки буття, по різні боки буття, буття і небуття. Ну, це вже коли йдеться до твого атеїзму, то це я це вже приберігаю, цей символ. Він мені там грає. Хоча ти можеш його в будь-якому. Ось. І я би хотів почати з таких чи маркерів, чи кодів, на всякому можна сказати. Тобто хотів би з тих, на кого ти взорувався, коли ти формувався як поет. Ми вже далеко з тобою не початківці, тут вже немає значення, чи ти автор однієї книжки, той же Микола Зеро, там невеличка книжка Каменя. Ти знаєш про це. Так. Ось. І на кого ти взорувався, і тут, я так зрозумів, і потім ти мені підтвердив, що ти дав тільки десь половину із написаного тобою. А може і менше. Ще менше, так. І з перекладеного тобою, так? Ну, перекладено не так багато. Ну, теж не все, тому що там сказано і про «Золотий вік», там, що і Пушкін. Пушкіна тут немає. Ти, очевидно, Пушкіна перекладав чи не перекладав? Чи Пушкіна є. Чи тільки Срібний? Ні, Пушкін є. Тут Пушкін є, бачиш? Ні, тут немає. Після того, я може, так, колись так, буде. Бо я гортав. «Віз життя», так. Класика. Так, безперечно. Ось, і дуже багато Джима Моррісона. Тут ти якось його сприймаєш. Як це сказати, він став як фрагмент твоєї біографії. Так буває, бувають такі речі, очевидно, він далекий, але мій. Так. Ну це, звичайно, це те, що я не можу вже тут обійтися без штампу «Трагічний голос епохи». Ну, до нього це дуже підходить. І, хоч він не закатований в тюрмі чи в концтаборі гіршому, а помер у Парижі. Ну, в Парижі називали. Але все одно «Трагічний голос епохи». І тут ота знакова, як кажуть сьогодні часто, знакова річ, твір, поема, «Болитва американська». Тобто це все, ну, все воно так пронизливо звучить, і ти дуже добре це відчув. Я говорю, воно як факт власної біографії, хоч видно, що це про інше. Ось, і згадується, ми вже з тобою перед зустрічю говорили, згадували студію університетську нашу, куди ходила Наталка Білоцерківець, якщо ти її пам'ятаєш, яка потім напише «Ми помремо не в Парижі». Це вже про нас. «Ми помремо не в Парижі». Але там буде в зв'язку з іншим поетом Сесаром Вальєхо, який трошки пережив Джима Моррісона, на років на 20, по-моєму. Ось, але теж такий трагічний голос. І тому в нашому поколінні оцей вірш, теж, здавалось би, скільки написано, і книжок видано, а цей Наталчин вірш «Ми помремо не в Парижі», воно лишилося. Це ті вірші, які належать до поколіннєвого якогось набору. Ну, щось я забагато починаю говорити, так що я думаю, що тобі варто. Хочеш, щоб я почав говорити? Так, я хочу, щоб ти взяв основну. Я можу. Так. Бо я тебе, як це сказати, після університетського того року, 73-го, коли ми вступили, казали перевернути 37-й. Ну, це теж оця стрічка, очевидно. Так? Такі образи, метафори, символи, які читаються на різних рівнях і по-різному сприймаються, на різних поверхах. І навіть отой власник, засновник фірми, яка, а це взуття, теж метафоричне і реальне дуже, оце мені знову ж імпонує, що воно дуже реальне, конкретне, та, вібране. Так, воно це його фірма, частка імені, частка прізвища, так? Так. Ось.
Але тут знову, в чому я говорю, що багатоповерхове прочитання. В 37-му році заснована ця. Тобто той же 37-й рік. Перевернутий... Ну, я не нумеролог. Так, перевернутий 73-й тепер. Розумієш, от такі якісь речі, оця стрічка, ця твоя стрічка, той символ. Ну. Так. Так і все в тебе неоднозначне. Це мені дуже подобається, що в науці ти, мабуть, точний, бо ну, як цю комаху тоненьку, тонке таке створіння досліджувати, треба бути точним максимально, мабуть, мікроскопічно точним. А в поезії тут можна по-різному, різне прочитання, різне. Ось ти там називаєш розділ, один з розділів, що це есеї. Там є есеїстичне, трошки есеїстичного, але в основному то поезія в прозі. А тут, або такий з рідкою іронією, з таким стьобом, яка, ну, по-різному. Бачиш? Ну, маленький оповідання. Така моя, справді така фрагментарна, сумбурна моя така вступна, моя версія такого. А тепер ти. Ну, я вдячний, що комусь цікава ця книжка. Я думаю, що не тільки комусь, я думаю, що багатьом буде. Я думаю, що вона містить великі шматки життя. Але вона така пунктирна. Це моє життя, але малесеньким пунктиром. І в ній є практично все. Там немає, мабуть, тільки найперших віршів. Вони сюди не увійшли. Поезія взагалі як штука, як і ентомологія для мене, як і хімія, вона вмикалася одним і тим самим вмикачем, одним і тим самим тригером. У людини є такі вмикачі, вони в певному віці. Це захоплення, це кохання, це захоплення. Це той момент, коли у людини, як кажуть фізіологи, є викид допи в мозок, у неї великий, інтенсивна робота мозку, їй це подобається страшенно. І вона загоряється, вмикає наповну всі лампочки в голові, і в цей момент виникає залежність від тієї діяльності, якою людина займається. Хай це небезпечний процес у всіх людей. Це завжди залежність. І механізми ті самі, що й наркоманії насправді. Тільки людина або контролює цю залежність, або не контролює. Тут така Достоєвщина. Можна поринути. І твоє захоплення Моррісоном. Ну, мені цікаво все це. Так. Так починалася і поезія. Щось увімкнулося в голові, виникла якась закоханість, якісь запахи змішалися, якісь абсолютно сумбурні образи, які от просто в цей момент запали, і вони одразу увімкнулися віршовані рядки. От ніяк ти мені не вкладався. Я, звичайно, зовсім не пригадую, що ти писав тоді у перевернутому 37-му, 73-му, коли ми на лістудії читали. Ну, там було. Я нічого не пригадую. Але те, а що я нічого читав, не читав. Ти, може, і не читав. Я просто не читав. Але я от пригадую, що таке чехівське. Тому що це твій такий зовнішній такий... оболонка ця, що я що такий от чехівський образ у мене лише. Я приходив, уважно слухав, що читали інші. Я приходив, уважно слухав, як вони читали. Я приходив, уважно слухав, що вони казали. От не можна збіг пригласних, от не можна. Так, ти пишеш. Дієслівних. Найжорстко пишеш в цій стрічці. В одному фрагменті. Вася Кличак, коли когось виходив критикувати, він одразу перераховував всі ці моменти, які знайшов у якогось молодого графомана, який прийшов на лідстудії, і били його сильно, а я ж не хотів, щоб мене били. Сказав, рік пословоблудивши у лідстудії, жорстко, по-моєму, для студії. Ні, ну я щось намагався писати. Вона ще була тоді Січ, студія імені Чумака. А вже потім, коли ти вже перестав ходити, вона стала СІР, студія імені Рильського. Вона тоді вже була студія імені Рильського. Вже Рильського була. Так. На той ну, я ще перший раз читав. Вишеньку? Ти, так, я ще читав, була Січ. Ти йдеш на Січ, мене запитали, як студія імені Чумака. Ну, Рильський теж прекрасний поет, але СІР і Січ, звучання, що зовсім інше. Ну, мабуть, злякалися.
Ну, то не мабуть, це однозначно. Хтось підказав. Ні, хтось тобі не підказав, що але ми, якщо це будемо згадувати молодість, ні, то не будемо. У нас нема часу. Ні, не будемо. Ось дивися, ти в моєму розумінні, от є такі науковці, які стали поетами. Ну, беремо найближче, значить, до тебе. Цей же ж Доленго, так? Михайло Доленго, по-моєму, так. Ось, ну, видно, Клоков. Клоков, так, справжній прізвище. Доленко – це псевдонім. О, ну, науковець. Чи віршів не писав? Ще один там випускник Харківського університету, Мечников, Нобелян, так? Той же писав такі статті якісь естетичні, шукав мировоззріння 40 років, раціонально і так далі. Ну, то, ото я то розумію, то близько до науки. А в тебе таке враження, що це зовсім не науково. Ну, ні, просто, що це анти, така якась свідома така, ну, що це пише людина, яка, ну... Спонтанна. Абсолютно до науки ніякого відношення. Спонтанна. Якби мені хтось сказав, що це буде писати доктор біологічний... Вибухово, спонтанна. Так, один з провідних ентомологів, то я б ніколи в це... Ні, я люблю людей раціональних, я люблю з ними працювати. Але я страшенно не... люблю поезію Бориса Мозолевського, він раціональний, він от я з науковців, я б сказав, що найкращим був саме Мозолевський. Можливо, бачу, я навіть, я шукав біологів. Я впевнений, я шукав там аналог, а не там шукав, а треба було там, да, Мозолевський. Він не аналог, дуже підходить, він дуже не аналог, але він так само любив, так. Скажімо, степ. Для мене так. Степ – це все. Для нього експедиції степові, це теж все. Так, як він описав степ, не описав ніхто, ніколи і ніде. І я так не опишу. Так. Я просто не наважуся. І в тебе взагалі, от я ждав і нарешті з'явився там. У мене нема... Вірш, де з'явився той, хто мав бути Сковорода, з його кордоцентризмом, з його нерівною рівністю. Це вже в тебе з'явилося, він мусив з'явитися. І не даремно твій, вже назвемо його нарешті, один з найближчих друзів, київський іспанець. Вітя, Бісенко Гривас. Так, а насправді... Вісенте Рівас. Так, Рівас, так. От, ну, про нього там можна багато, знову ж, не встигне. Це особливо. Він там, дав, є тут його англійська інтерпретація, тобто версія англійською мовою, ти даєш їх додаток. Так. От. Може, той вірш почитаєш? Давай почнемо з нього. От. Тільки я буду підглядати, добре? Ну, так ти взагалі читай. Поети, як правило, всі читають, тепер рідко хто знає на пам'ять. Це міг тільки Микола Грановський, якого ти так дуже любив і переклав якраз навпаки російською мовою, ніж Івана Богуна. Багато ти українською мовою переклав іншомовних поетів, а тут переклав російською. Вірш називається «З апокрифічних листувань з данайцем Джо». Вірш називається «Мерехтливий виблиск вогнищ на хвилях». Ніч перевіз, поснули чумаки, пахне полин і сохнуть будь-які. Десь там, на Переяславському боці, два вогнища. Хтось, бачить, там не спить. В нічному мороці, у плинній цій мороці, їх відбиття на хвилях мерехтить. Данайцю Джо. А вже ж таки не жовтень. Уже поснули в скелях слимаки. Уже спали на лозу. Вже впав Константинополь. І хтось вписав ганебні рядки в історії кількох моїх народів. А я ще й мови не забув відтоді. А, цучий шльондра, як я ще побачу, що все таке надалі, як було? Могилу викопаю, передам стило чи ліру учневі, який лайно собаче. Все прокляну, зроблю собі труну, скажу, хай кличе дяка, і засну. Хай солов'ї здуріють від любові. Розплодяться і повмирають вмить, життя тече, і хай ото в діброві той самий дуб схиляється і шумить, хай солов'ї здуріють від любові, розплодяться і помирають вмить, життя тече, і рвуться на шмаття суглоби часу, хай ото в діброві той самий дуб схиляється і шумить. Я знаю, що за мить приходить вороття по річищу, по каламуті крові, по смаку молока, по духу пелюшок, через немовлення, по крихті свою мову відновлюєш, доки рвонешся в слові і вирвеш дух, присохлий до кишок, щоб знову він ішов
по світі злому. От галактичні зими в круговерті хурделицю закрутять світову, тоді захочу і не зможу вмерти, і казна, скільки пролітаю тут до Божої труби нового кола. Щось притомився я за це тисячоліття. Не сила бути людиною, чи що? Чудово бути через раз котом, лови дівок, тоді вишневим квітті відпочивай, лови собі пташок, ще добре вовком чи бараном, бо гуртом, допоки листя, і сама небесна твердь, і яблука осіннім воском вкриті, палають в нескінченній цій добі. Мій друже Джо, чи як тебе тепер? Дай през часи, през падалицю світил, світила яблук передам тобі. Попід возами сонні чумаки бурмочуть щось і лаються з просоння. Десь на поромах вічної ріки і ржать потомлені сторіччя тому коні далеких вогнищ в хвилях відбиття, нікуди не зникаюче буття. Мій друже Джо, де з елінських часів ти ходиш? Степ посив від роси. Ми ж 100 разів скресали неминуче, і 100 разів ковтало нас буття. Ой, як же ж вже я за тобою скучив. Озвися, де ти? Твій Сковорода. Що я можу тобі сказати, що це не просто одна з найкращих поезій цієї книжки, а в нашому поколінні це теж знаковий вірш. Я вже згадав один знаковий вірш Білоцерківець, ось теж. Тільки той початку покоління, становлення його, а це вже за... Це ми вже з тобою готуємось, вже за 3 роки я вже про Сковороду, і вже в мене був діалог, і мені кажуть, ну ти вже вчасно, 3 роки до 200. Сковородячого віку? Так. Так. І я собі подумав, справді, наче хтось підказав мені, так що це дуже один з найкращих цих віршів, безперечно. І переклади ті, яких теж ти дав половину з того всього, що ти зробив, так? З тих перекладів там теж дуже важливі вірші, і теж те, що, мабуть, не тільки тебе діймало. Ось ми з тобою говорили перед цим, що отой невеличка поема Вознесенського, російського поета, якого наше покоління ставило, ну тоді ще, як це сказати, пізніше вже прийшли і сказали, що осінь в Сігулді відійшла у бік, і тепер новий стан для Августі. Новий стан це Августі. А інший час настав. А тоді ж було так. І отой вірш «Уєзнена хроніка», я теж на нього був, звернув увагу, і не просто він був мені, я його перечитував дуже багато разів. І ж тепер що дивлюся? Дивлюся, ось він в тебе. Так, він так. Випадає повністю. І, так, він випадає теж... повністю з Вознесенського. Він так. Лежить в абсолютно іншій естетиці. От ми про це й говорили. Ніж 60. До камер. Так, ми про це говорили. І ти його теж переклав. Теж от з таким же темпераментом, як Моррісона. Тобто теж як факт твоєї біографії. І маючи ось такі переклади, такі інтерпретації, чого я з цього почав. 90-ті роки це вже була наступала так. Епоха СНАФа. Так. Чистого СНАФа. Коли вже все йшло в хід, все кидалося в піч естетики, вся абсолютно антиестетика вже кидалася сюди, вся ненормативна лексика, всі смерті, весь бруд, який тільки був можливий. Ну це було все вилито в павутині, це було все в павутині. Це... Воно вмикалося на той момент цей вірш виглядав. Абсолютно, ну, я хочу, в 90-х роках, хоч був написаний набагато раніше. Я хочу
той вірш ще до павутини зараз почитати, закінчити, можливо, щоб показати, що... Бо українською мовою ти, як на мене, з того, що тут надруковано, я так думав, що ти взагалі тільки так поодинокі вірші писав українською, а то все російською мовою, так мені здалося, не здаремно тебе чехівським персонажем виділив, ну, на початку нашого. Ось. Але українські вірші, отой, який я виділив «Трава» з Василем, там навіть моє ім'я в тому вірші є. Да? Навіть, і я собі подумав, людина, яка у 80-х роках ще до павутини цієї, до інтернету, де ти був перший український поет, в інтернеті, бо там ще, там ще хтось писав російською мовою, він теж, звичайно, український поет, якщо він українцем, то вже й мови немає. Ось, але все ж, не один поет стверджував, що моя мова – моя батьківщина. Моя батьківщина – моя мова. Це ж і вигнанці стверджували, і ті, що не були вигнанцями, всі стверджували, що перша батьківщина поета – мова, правда? Ну, ми ж з того. Ну, от. Ми ж з того вийшли. Ось. Це коріння. І ти в цій павутині був першим. Ти не був павуком, але це дуже важливо. Більше того, ти, я можу це процитувати, але щоб не бути голослівним, але це, власне, я і на пам'яті знаю, тому що я знаю це всіх. Ти тоді створив ще сторінки, не тільки там, значить, Ліні Костенко, Вінграновському, із молодших Малковичу і мені, і що дуже добре найбільшому київському поету, саме київському, ось з таким київським, Леоніду Кисельову. Так. Це просто тобі, за це ми, от за це ми тобі маємо всі разом, включно з Леонідом Кисельовим, бути вдячними, так? Ну, тут і Вітя мені допоміг. А тепер я хочу ось прочитати «Траву». Трава. Траву. От я говорю, що якщо ти всередині 80-х, тобто це в час становлення, писав такі вірші, то з такою потугою ти міг видавати, бути сьогодні автором багатьох книжок, чисто українською, тільки виключно українською мовою, бо тут є українська менталь. Ну, то все, що не будемо про це вже навіть говорити. Трава. Чоботи він носив звичайні, кірзові, незважаючи на час. Той дьоготь, той смалець і той гуталін, що я чоботи ними мастила, щоб не промочував ноги, як дощ. Стерлися геть об ковилу та повалин. Коли я ховала їх у запічок до світа, щоб не помітили діти, як уставатимуть вранці до школи, завжди вони пахли травою мені. Отією, не знаю, як зветься, що нею пахне і молоко, і кізяк сухий пахне, і дим з кізяка. Тоді я була молодиця, така, як оце молоко. Скоро додому я стану, як дим. І як його звали насправді, не взнаю ніколи. Я називала його Василем, а він був безіменна трава, та, якою пахло життя. Це дорога мені річ. Ти був не тільки першим українським поетом в світовій павутині, в інтернеті, так? Ти цей світ об'їздив, і ти представник нашого покоління, я сказав на початку самого, чільний не тільки як поет і науковець, а просто як особистість. Я би хотів про наше покоління продовжити наші діалоги. Так що, з твоєї згоди, до зустрічі.